Проект резолюції по Криму в ООН підтримали, попри намагання Росії провалити голосування. Документ, що засуджує окупаційну політику Кремля на анексованому півострові, обговорювали у Комітеті з соціальних і гуманітарних питань. Фактично, це вдосконалена версія торішньої резолюції. Що змінилося і яке значення ця резолюція має для Криму та України в цілому, дивіться у сюжеті. Уже з перших хвилин Росія вдалася до маніпуляцій. Один за одним виступали її маріонетки з заявами, написаними за одним шаблоном. Ми повністю відкидаємо проект цієї резолюції. Це ще одна політична спроба зробити мішенню Росію. Наказати населення Криму за його свободний вибір в пользу Росії не вийде. Звісно, не вийде, бо Росія і сама з цим непогано справляється. Вбивства, тортури, покарання, сексуальне насильство, самовільні затримання та арешти, насильне зникнення і затримання журналістів, захисників прав людини, блогерів та інших активістів – це широко розповсюджені порушення прав людини на півострові. Та, схоже, в Росії для того, що Україна і весь цивілізований світ називають порушеннями прав людини, є геть інакше визначення. Сьогодні Республіка Крим і город Севастополь – це російські регіони, які енергічно розвиваються і ведуть мирну, созидательну життя. Представники релігійних і етнічних меншин, а особливо кримські татари, живуть в атмосфері страху. Російська окупаційна влада часто влаштовує обшуки в мечетях і в будинках кримських татар, звинувачуючи їх в екстремізмі. Росія намагається перетягнути ковдру на себе. У поміч їй Північна Корея, Сирія і навіть Білорусь, котра називає документ суто політичним і виступає проти нього. У якийсь момент здається, що резолюцію дійсно можуть провалити. Надто багато несхвальних відгуків. Все розставляє на свої місця голосування. 67 за і тільки 26 проти. Якщо поглянути, що це за країни, стає зрозуміло. Прикриваючи свої злочини, Росія вкотре виявилася не надто переконливою. Ця резолюція є таким, знаєте, орієнтиром для всіх інших міжнародних організацій, їхніх членів. Це означатиме те, що будуть далі посилюватися санкції. В цих резолюціях дуже чітко визначена сутність того, що відбулося і відбувається. Тобто Росія там називається країною, яка окупувала Автономну Республіку Крим і місто Севастополь, територію України. Ця резолюція по Криму четверта, за яку буде голосувати Генасамблея ООН. Цього разу документ, наскільки це можливо, конкретизували. Вперше тут поіменно перерахували українських політичних бранців Кремля. Поміж них кримчани Олег Сенцов, Володимир Балух і Емір Усейн Куку. Що стосується політичних бранців, з 2014 року Росія постійно вдається до тортур, щоб вибивати зізнання з жертв у політичних справах. Цього року 3 українців розпочали голодування. Їхня боротьба стала символом боротьби за права людини всіх українців, котрі живуть в умовах окупації. У цьому проєкті резолюції ми вперше згадуємо цих людей. Їхня боротьба потребує нашої підтримки. Тепер остаточно схвалити текст резолюції має Генеральна асамблея ООН на засіданні у грудні. Та оскільки співавторами документу вже стали майже півсотні країн, і це голосування навряд чи буде на користь Росії. А отже, країни і далі продовжуватимуть на неї тиснути, вимагаючи піти з Криму геть. Анна Макаренко, Заман, АТР. Посилити санкції проти Росії закликав у Вашингтоні міністр закордонних справ Павло Клімкін. До Штатів він поїхав на форум з нагоди роковин Голодомору. Під час виступу назвав Росію агресором, котрий хоче знищити демократичну Україну і вільних українців. Окупація Криму і частини Донбасу, на жаль, це трагічна реальність. Ще одна спроба наступу Російської імперії на українську державність, спроба знищити незалежність і свободу України. Ми 4 роки потерпаємо від російської агресії. Тому санкції проти Росії мають бути не просто збережені, а й посилені.